На тлі російської загрози Київ, напевно, найпопулярніший пункт призначення у світі. Про це заявив державний секретар США Ентоні Блінкен на зустрічі з президентом України Володимиром Зеленським. Блінкен терміново прибув до Києва, щоб узгодити позиції, зокрема перед зустрічю з очільником російського МЗС Сергієм Лавровим 21 січня. Блінкен наголосив, що США не відступлять від підтримки України та виділять додаткових $300 мільйонів на укріплення оборони нашої країни. Це свідчить не про слова, а про конкретну підтримку, що є результатом такої підтримки. І за що я хотів би також з самого початку нашої бесіди подякувати і вам особисто, і президенту Байдену, і адміністрації Сполучених Штатів за підтримку військову допомогу Україні, за збільшення цієї допомоги, за ту допомогу, яка зараз вже надається Сполученими Штатами, і впевнений, що в майбутньому буде продовжуватись ця підтримка. Ми сказали Москві чітко, що якщо вони оберуть агресію проти України, то агресія матиме серйозні наслідки, які будуть висловлені не тільки з боку США, а й від Європи та інших країн світу. Такі зустрічі і консультації, як сьогодні, і такі, як будуть завтра в Берліні з нашими європейськими партнерами, забезпечують те, щоб ми говорили одним голосом, виступали з однієї позиції проти Москви. За підсумками зустрічі з Ентоні Блінкеном, Дмитро Кулеба наголосив, що війна закінчиться, коли останній російський солдат залишить окуповані українські території. Міністр закордонних справ України подякував американському уряду за військову допомогу. Також Україна очікує від США та ЄС домовленостей щодо єдиного пакета санкцій проти Росії. Російська Федерація має щодня отримувати дуже чіткий сигнал, що той непідйомний тягар, про який говорять наші партнери у вигляді санкцій, він є реальністю, а не лише погрозою, що щодня відбувається прогрес в переговорах між Сполученими Штатами і країнами Європейського Союзу щодо зведення цих санкцій в один цілісний пакет. Ми дуже інтенсивно працюємо як з українським урядом, так і з нашими союзниками і партнерами в Євросоюзі. Важливо, що ми разом розробляємо обширний пакет санкцій. Того, що ми не робили раніше, з 2014 року. Ми працюємо за підтримки Групи Семи та НАТО. Ми кажемо Росії, що вона матиме значні наслідки, якщо вона виступить проти України. Це включить фінансовий компонент, експортно-імпортний компонент і так далі. «Не дайте Москві вас розділити», – сказав держсекретар США, звертаючись до українців. Він закликав відкинути суперечності та спільно боронити Україну на тлі зростаючої російської загрози. Візит до Києва відбувся через занепокоєння щодо неминучості нового вторгнення Росії. А вже у четвер Ентоні Блінкен матиме зустріч з німецькою колегою Анна-Леною Бербок, а у п'ятницю – з очільником російського МЗС Сергієм Лавровим у Женеві. Британська зброя зміцнюватиме українське військо. Про це заявив заступник міністра оборони України з євроінтеграції Анатолій Петренко. На литовищі Бориспіль він зустрів партію легких протитанкових комплексів NLAW, які доставили літаками королівських ВПС. За даними сервісу Flight Radar, за 2 доби до Борисполя прилетіли 6 британських транспортних літаків. Якщо решта бортів мали такий самий вантаж, то Україна отримала більше 1000 британських ПТРК. Безперечно, це зміцнюватиме наші війська, це посилить наші оборонні спроможності. І я хочу підкреслити, що ця допомога буде використана виключно з оборонною метою. Для захисту наших військ, для захисту критичної інфраструктури і для захисту мирного населення від будь-яких проявів, будь-яких дій, які можуть призвести до ескалації. Цей британський гранатомет ще називають «Джевеліном» на короткі дистанції. NLAW вражає ціль за принципом «вистрілив і забув». Має оптичний приціл без лазерного далекоміра. Це не дозволяє противнику помітити, звідки був постріл. Для того, щоб захопити ціль, потрібно до 5 секунд. А ракета уже під час польоту робить необхідні поправки, коригуючи напрям руху, стверджує розробник, шведська компанія Saab.
Это легкие противотанковые гранатометы, которые способны поражать высокобронированные цели на расстоянии достаточно успешно на расстоянии от 600-800 метров. У гранатомета два режими стрільби. Для ураження танків є режим атаки зверху. Снаряд здетонує за метр над ціллю. Бойова частина здатна пробити 500 мм броні. Для ураження легко броньованих цілей або стін є режим прямої атаки. І тоді снаряд розірветься під час контакту. Но отмечу, что в принципе это, да, безусловно, поддержка, она очень ценится, она очень для нас важна, но стоит понимать, что говоря, например, о таких танках, как Т-72Б3, модификации 2016 и более поздней модификации годов, а также Т-80БВ, ну, данные гранатометы играют определенную роль, но все-таки противотанковые ракетные комплексы, такие как Стугна-П, а также Джевелин, они все-таки более эффективны. Поэтому в данном случае следует их рассматривать исключительно как вооружение для поражения легко бронированных целей. Ну, банально, в принципе, ББМ. Те же самые БТР, те же самые БМП и так далее. Унікальність NLAW у тому, що це найкраща зброя для контактних міських боїв. Він здатен вести вогонь з максимально близької дистанції – 20 метрів. Можна атакувати з закритих приміщень, через укриття з верхніх поверхів будівель або підвалу. Реактивний струмінь не завдасть шкоди оператору, навіть якщо підлога або стеля розташовані близько. До того ж, гранатомет важить 12,5 кілограмів, тому з ним можна швидко пересуватися. Президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган запросив президентів України та Росії провести зустріч у Туреччині. Він мав про це розмову з Зеленським та Путіним. Про це заявив речник президента Туреччини Ібрагім Калин. Представник Ердогана заявив, що Туреччина готова зіграти роль у зниженні напруги між Росією та Україною, щоб уникнути будь-яких військових дій, наслідки яких будуть значними та незворотніми. Туреччина залишається доступною для будь-якої ролі для зниження напруженості між Росією та Україною. І ми робимо це як дружня для Росії та України країна, а також як член НАТО. На фронті четверта тиха доба з початку року. У штабі Об'єднаних сил не зафіксували жодного ворожого обстрілу. Наприкінці минулого року делегації у тристоронній контактній групі дійшли порозуміння щодо дотримання режиму припинення вогню. При цьому командування українського війська запевнило в неухильному дотриманні домовленостей, у тому числі щодо умов відкриття вогню у відповідь. Ситуація в районі проведення операції Об'єднаних сил залишається контрольованою українськими військовослужбовцями. Упродовж минулої доби, 18 січня та станом на 11 годину поточної доби, з боку російсько-окупаційних військ порушень режиму припинення вогню не зафіксовано. Підрозділи Об'єднаних сил продовжують виконувати визначені завдання з відсічі і стримування збройної агресії Російської Федерації. Порошенкові обрали запобіжний захід у вигляді особистого зобов'язання. Про це постановив Печерський райсуд Києва у так званій вугільній справі, де фігурує, зокрема, і колишній президент, а нині народний депутат Петро Порошенко. Він має здати паспорти та з'являтись до суду, слідчих та прокуратури. Прокурор просив суд обрати 2-місячний арешт із правом внесення застави у 1 мільярд гривень. Захист просив не обирати жодного запобіжного заходу. Головуючий суддя, який обирав запобіжний захід Порошенку, на минулому засіданні 17 січня пробув у нарадчій кімнаті майже 5 годин. Рішення суду нардеп вважає політичним переслідуванням. Це рішення демонструє, чого він боїться. А боїться він, щоб Порошенко не проводив політичної роботи, і тому йому заборонили, Порошенкові, покидати Київ і Київську область. Чи згодимося ми з цим? Під стінами Печерського суду поштовхались поліціянти та протестувальники. Правоохоронці забороняли їм встановлювати біля суду так звані діжки-пічі, де збиралися розпалювати вогнище.
У понеділок Петро Порошенко повернувся до України. Він виїхав ще 17 грудня минулого року, коли проігнорував слідчого ДБР, який намагався вручити йому повістку. По поверненні на литовищі Жуляни у Києві колишній президент привітав кількатисячний мітинг на його підтримку та поїхав до суду. Його підозрюють у державній зраді та сприянні тероризму. Йдеться про закупівлю вугілля на окупованих територіях Донбасу у перші роки війни. Серед фігурантів справи також лідер фракції ОПЗЖ та кум Путіна Віктор Медведчук. Він, як і бізнесмен Сергій Кузяра, зараз під домашнім арештом. Ще один фігурант – Володимир Демчишин. Він тоді очолював Міністерство енергетики та вугільної промисловості України. Демчишина оголосили в міжнародний розшук, а його активи заарештували. За версією слідства, у грудні 2014 року Демчишин посприяв укладанню угод на придбання вугілля у компанії з окупованого Донбасу. Усього протягом 2015 року за поставки вугілля з окупованих територій було перераховано більше 200 мільйонів гривень, не рахуючи коштів, сплачених готівкою. Бранці мають бути виправдані. Захист виступив у дебатах у справі так званої Сімферопольської групи Хізбут Тахрір. Справу розглядає Південний окружний військовий суд в російському Ростові-на-Дону. На лаві підсудних 25 кримських татар. Усіх звинувачують у тероризмі та спробі захоплення влади в Росії. Справа за звинуваченням по підгрупі Фархода Базарова, Різи Ізєтова, Раїма Айвазова, Шабана Омєрова та Рімзі Бекірова. Їм загрожує від 16 до 18 років ув'язнення. На самом деле все эти уголовные дела не являются ничем иным, как просто политическое преследование, что Федеральная служба безопасности, инициируя такие дела, преследует активистов под эгидой борьбы с терроризмом. Коллеги также говорили о сущности этого дела, говорили об огромном количестве процессуальных нарушений, которые были во время следствия, да, допущены Федеральной службой безопасности, и такие же нарушения, такой же обвинительный уклон мы видели в ходе судебного следствия. Окупаційні слідчі не переймаються доведенням причетності бранців до скоєння терактів. Їм достатньо довести ставлення підсудних до забороненої на території Росії партії Хізбут Тахрір. Як докази, слідство наводить приховані записи, зроблені під час зустрічі підсудних, де обговорювалися як релігійні питання, так і побутові та політичні. Була ли ця група іменно терористичної групи? Тобто, займалися ли обвиняемые террористической деятельностью, которая, у нас есть определение террористической деятельности в законе о противодействии терроризму 2006 года, действующего до сих пор, включает в себя подготовку террористического акта, да, помощь в подготовке террористического акта, оправдание террористического акта, тренировку, либо участие в вооруженных формированиях, либо подготовку террористов. А террористический акт – это взрывы, поджоги, насилие. Ключевое слово – это насилие, устрашение населения. Разговоры о чем бы то ни было, о халифате, всемирном, локальном, не имеют никакого отношения к насилию и террористической деятельности, поскольку в этих разговорах не говорится о том, что данный халифат, если он вообще когда-то будет, что к нему надо прийти насильственным путем. Это не обсуждал никто из подсудимых. Здебільшого звинувачення побудоване на показах прихованих свідків, які нібито були на зустрічах підсудних і знають їх особисто. То их показания тоже были крайне противоречивы, как и их собственным показаниям на следствии, так и между собой. Так, один говорил, что он член Хизбут Тахрир был, но потом вышел, и поэтому он был на собрании, и только члены могли быть на собрании. То есть, если ты был на этом собрании, ты точно член. Но другие засекреченные свидетели говорили, что они никогда не были членами. Их просто пригласили принять участие, посидеть, послушать. А если можно было, не будучи членом Хизбут Тахрир, просто сидеть и слушать, то почему вообще, с чего они взяли, что наши подсудимые также не были приглашены просто посидеть и поговорить? Ну, короче, это все не выдерживает, конечно, никакой критики. 25 кримських татар було затримано у березні 2019 року у передмісті Сімферополя внаслідок масових облав окупантів у місцях компактного проживання кримських татар. Багатьом під час обшуку було підкинуто літературу, яка в Росії визнана екстремістською. Багато хто був активістом Кримської солідарності, готував і передавав продукти раніше затриманим кримським татарам у політичних справах, ходив на суди та висвітлював ці процеси. Багато хто цю надуману справу
заяву про тероризм вважає помстою за їхню активність. Затриманих перші дні утримували у Сімферопольському СІЗО, але вже через пару днів перевели до СІЗО Ростовської області, що суперечить міжнародному праву та правилам ведення війни. Заборона на торгівлю з окупованим Кримом декларативна. Про таке заявив керівник прокуратури Криму та Севастополя Ігор Поночовний в ефірі програми «Питання національної безпеки». За його словами, заборона на переміщення товарів з Криму на материкову частину України та у зворотньому напрямку є тільки у законі про скасування вільної економічної зони Крим. У Кримінальний кодекс або Кодекс про адміністративні правопорушення таку заборону не додали. Тому органи прокуратури можуть лише документувати порушення українського законодавства. Які ми зараз розслідуємо, будемо документувати такі факти і сподіватися на те, що все-таки зміни до Кримінального кодексу будуть внесені і ми зможемо більш якісніше, правильніше кваліфікувати дії і держави-окупанта, і окупаційної адміністрації, і дії, які порушують заборону в законодавстві, поставляючи товари в Крим, поставляючи товари з Криму. Український сертифікат про ковід-вакцинацію діятиме не рік, а 9 місяців. Кабмін скоротив дію цього документа до 270 днів. Уряд також запровадив сертифікати про вакцинацію третьою бустерною дозою вакцини. Станом на ранок 19 січня її вже отримали понад 130 тисяч людей. Тепер будь-хто, хто вакцинувався бустером, третій, відразу термін сертифікату, який є в дії, генерується, буде подовжений і матиме термін дії 270 днів. Кабінет міністрів розширив дію програми «Є-підтримка». Українці старші 60 років з 24 січня зможуть витратити ковідну тисячу на придбання ліків. Урядовці також спростили доступ до вакцинації підліткам віком від 12 до 17 років. Щоб піти до пункту щеплення, відтепер не потрібна обов'язкова наявність усіх рутинних щеплень. І далі ми цю програму продовжимо розширювати для того, щоб діти і підлітки також були залучені до програми «Е-підтримка». Передбачили в Кабміні можливість для неповнолітніх скористатися Є-підтримкою. 1000 гривень можна буде витратити на освіту, проживання у гуртожитку, проходження ЗНО, придбання книжок та спортивного інвентаря. Тим часом в країні знову зростає захворюваність на коронавірус. За добу медики зафіксували майже 13 тисяч нових випадків COVID-19. 163 людини померли від цієї хвороби. Найбільше хворих цього вівторка зареєстрували в Івано-Франківській та Львівській областях, а також у Києві. Найбільше летальних випадків на Дніпропетровщині, Чернігівщині та у столиці. Зростає також і рівень госпіталізацій. В Україні, на жаль, все більше поширюється нова хвиля захворюваності на коронавірусну хворобу. Здебільшого це відбувається через новий штам Омікрон, який розповсюджується значно швидше за всі інші штами. Тому закликаю всіх українців бути обережними, продовжувати дотримуватись простих протиепідемічних правил. Звичайно ж, вакцинація залишається найбільш дієвим та ефективним способом захиститись від можливості госпіталізації та тяжкого перебігу хвороби. А в окупованому Криму зафіксували 328 нових випадків COVID-19. І це за сумнівними підрахунками окупаційної влади. 14 жителів півострова не змогли подолати цю хворобу та пішли з життя. Невеликий стіл на піску та картонні коробки з протестними гаслами. Тут можна випити склянку води або коли, щоб підтримати протестувальників. Цей пляжний бар на іспанському острові Мальорка відкрили на знак незгоди з ковідними паспортами. Заходи уряду вдарили по туристичному бізнесу. Крім того, дехто вважає їх порушенням прав людини. Звичайно, це не бар, а просто коробки з гаслами. Але послання походить не лише від сектора гостинності. Це скоріше протест людей, які не згодні з обмеженнями. З кінця грудня для входу в бари та ресторани на островах Мальорка, Ібіца та Менорка потрібен ковідний паспорт. Його видають вакцинованим або тим, хто перехворів, а також тим, у кого є свіжий негативний ПЛР-тест.
Ми вважаємо, що ситуація не кризова, і вимагати ковідний паспорт – це не лише абсурд, а й порушення прав громадян. Протестувальники кажуть, що не проти вакцинації, а проти жорстких обмежень. Жителі острова по-різному ставляться до противників антиковідних заходів. Я не згодна з цим пляжним протестом. Якщо встановлені правила та написані закони, то це для чогось потрібно, і люди повинні їх дотримуватися. Я проти ковідних паспортів. Думаю, це дискримінація суспільства, і цей захід не вирішує проблеми. У людини може бути ковідний паспорт, але при цьому він може хворіти на ковід і заражати всіх навколо. До пандемії на сектор туризму припадало понад 44% ВВП Балеарських островів. 2019 року лише острів Мальорка прийняв 13,5 мільйонів туристів. 2020 року цифра знизилася майже на 90%. Зараз для в'їзду до Іспанії потрібна повна вакцинація або негативний ПЛР-тест, залежно від того, з якої країни прибув мандрівник. Вона вже мріяла ніжитись під палючими променями африканського сонця на березі Тихого океану та приміряла мундир дипломата. Але облом. Колишня окупаційна прокурорка Криму та нині депутат Російської Держдуми Наталя Поклонська не їде до острівної республіки Кабо-Верде, де б мала працювати послом. На цю посаду її призначив Путін у жовтні минулого року. Поклонська каже, що причина в особистих обставинах. У Кремлі повторюють цю ж версію, додаючи, що якісь нові кандидатури замість Поклонської не погоджувалися. Але реальною причиною такої різкої зміни планів може бути те, що МЗС України порушило перед урядом Кабо-Верде питання про злочинну діяльність Поклонської, яку в нашій країні звинувачують у державній зраді. Ще у березні 2014 року СБУ оголосила її в розшук. До того ж, Кабо-Верде ще досі не видало Росії агреман, тобто попередню згоду на призначення Поклонської.